Сильний шторм біля берегів Норвегії вдарив по буровій установці. Загинула людина, двоє поранені. Хвиля обрушилася на ту частину, де екіпаж та працівники обідали і відпочивали. З платформи евакуювали весь персонал. Рятують нафтовиків із інших установок. З якора розірвало баржу і безконтрольно носить по морю. Подробиці далі в сюжеті. Масова евакуація в північному морі з бурових установок, що належать компаніям Брітиш Петролеум та Коноко Філіпс» рятують 300 осіб. Через шторм, що обрушився на регіон, з якоря зірвалася 100-метрова баржа. Нині її безконтрольно носить морем. Є ймовірність, що вона зачепить котрусі з плавучих платформ. Баржу супроводжує буксир і технічне судно однак, через сильні хвилі перебратися на її палубу поки що не вдалося. Це велика баржа, тому залежно від її швидкості та від погодних умов, наслідки можуть бути різні. Вона може наскочити на котрусь із платформу найближчі години. Однак до того часу весь персонал звідти піде. Ми посилимо заходи безпеки та повністю згорнемо роботу всіх систем.